Не злий справу Майдану. Із таким гаслом під стіни Офісу президента вийшло близько півсотні людей. Це рідні героїв Небесної Сотні, учасники Революції Гідності, правозахисники. На плакатах, що тримали у руках, написано 2011. Саме в цей день, 20 листопада, припиняються повноваження Генпрокуратури і розслідуванням займеться Державне бюро розслідувань. Учасники акції вимагають створити у ДБР спеціальний підрозділ, що розслідував би злочини під час Євромайдану, а його керівником призначити Сергія Горбатюка, який займався цією справою у ГПУ. Сам Горбатюк каже, якщо розслідуванням займуться нові люди, їм доведеться вивчати усі матеріали спочатку. Одна з учасниць акції Тамара Швець, її чоловік загинув 2014-го. Мій чоловік загинув, був смертельно поранений на вулиці Інститутській, десь приблизно в 22 години 37 хвилин він ще зателефонував і повідомив, сказав, що з ним все хорошо. Судові засідання проходять, по-перше, так як тут вже говорилось, то відправляють, то недовіру висловлюють, то суддям, то прокурорам, то ще комусь, то повертають. Обвинувальний акт зачитували дуже довго, тому що судові засідання проходять 2 хвилини, один раз на місяць, можуть бути в крайньому випадку 2, можуть бути один раз на 3 місяці.